Ну і про ситуацію саме в Олешках говоримо далі. З нами на зв'язку Євген Рищук, Олешківський міський голова. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий день. А пане Євгене, нам щойно Роман Костенко, народний депутат від Голосу, і який захищає безпосередньо Південь і Херсонщину, повідомив, що оце відео, я думаю, що ви 100% його бачили, де на даху будинку жінка з двома дітьми, побачили дрон, і цей дроник Мавік їм там по пляшечками воду скидав, що їх врятували, і українські там спецслужби і спецзагони могли дістати до Олешок на човнах, проводять там спецоперацію з евакуації людей, там до кого дістаються. Чи є у вас більше трохи інформації про це? Ну, в мене інформації щодо спецслужб немає. Думаю, ми про це і не повинні зараз розмовляти, тому що нас дивляться не тільки наші українці, дивляться і ворог. Яка взагалі ситуація там з підтопленнями? Бо ми розуміємо, що Олешки і Гола пристань – це будуть ті точки, де найвищий рівень води і де вона, відповідно, і найдовше стоятиме. У нас Олешківська громада – це місто Олешки, 12 населених сільських пунктів. Різні пункти по-різному підтоплені. Є населені пункти, які підтоплені на 10%, є населені пункти, які підтоплені на 100%, є населені пункти, які підтоплені там, на 50%. Місто Олешки підтоплене десь на 90%, скажімо так, з тої інформації, що в мене є і те, що я знаю. Вода прибуває ще, тобто вона не уходить, але вже є інформація, що в Новій Каховці вода почала убувати, тобто є надія, що десь декілька діпів вода піде на низ і в Олешківській громаді. Чи є інформація про жертви серед людей? Бо ми ж розуміємо, що окупаційна влада просто кинула цих людей на призволяще і врятуватися там кожен сам на сам зі стихією залишився. З евакуацією це сталася велика проблема. І саме евакуації навіть не з населених пунктів, а евакуація з дахів будинків, де знаходяться ці люди. У нас є телеграм-канали там місцеві, то я дивлюсь, там сотні людей на дахах ночували сьогодні. І вода прибуває, і це є велика проблема. Ще була проблема в тому, що в свій час орки конфіскували всі плавзасоби в населення, тобто нема достатньої кількості цих човнів для того, щоб можна було людей вивозити. Але люди самоорганізовуються, зробили вже групи в Фейсбуці, в телеграм-каналах, спілкування для того, щоб можна було вивозити. Також є не один раз, вже мені приходить інформація, що з населених пунктів не випускають орки, не випускають людей, які самі хотіли б виїхати. Кажуть, ви ждуни, дождались, тепер беріть і терпіть. Примерно так. Тобто просто знущаються над людьми. Я оце хотіла у вас запитати, до речі, бо я теж бачила цю інформацію, що не випускали тих, хто хотів евакуюватися сам, якщо в цих людей не було російського паспорту. І ще хотіла запитати, чи є у вас там підтвердження чи спростування того, що вимагали хабарі за евакуацію, що це могло коштувати певних грошей? Ви знаєте, в мене такої інформації нема, але я думаю, що це все може бути, тому що там хабарі для російських військових – це норма. Тобто нічого нового тут ми не можемо. Але інформації такої в мене немає. А стосовно того, чи є якийсь, як координують взагалі зв'язок і комунікацію з людьми, які опинилися в Олешках? Ви кажете, що вони самі постворювали якісь групи в соцмережах, де вони самоорганізовуються. А чи є якийсь там штаб, чи може гаряча лінія, куди б вони могли там звертатися? Чи окрім цих міських чатів більше нічого нема поки? Дивіться, по-перше, я сам все ж таки комунікую з людьми. Я ліг спати сьогодні 3-й ранку, тому що весь цей час був на зв'язку. Все ж таки люди спілкуються. Мій номер телефону є десь 20% населення моєї громади, мій прямий номер телефону. Тож люди телефонують, і вже в 3-й годині я вже виключив, ліг спати, тому що вже сил не було. Це по-перше. По-друге, так і коректуємо всю роботу через телеграм-канали, через Фейсбук. Людей, яких вивезли з дахів, люди, які самі змогли вибратись, вони всі йдуть зараз в нашу лікарню місцеву, там вже більше 300 людей, вони там знаходяться, тому що там зараз навіть не про
скажімо так, не про удобство розмовляють, а про те, щоб було сухо, і можна було десь прилягти, відпочити. Люди збираються. Зараз лікарня – це той центр, де люди можуть зібратися. А вона на якомусь, просто підйомі і не затоплена? Вона якраз знаходиться, лікарня, в центрі міста, якраз та частина міста, яка не затоплена зараз зовсім. І туди можна дістатися якось? Тобто люди туди добираються, так. А чи є розуміння, які сценарії, коли почне спадати вода в Олешках? Ну, по-перше, ми не можемо для себе, ну, особисто я дивлюсь інформацію, то що там розрахунки ми дивимося, ми не можемо для себе розуміти, чи вода уйде зовсім, чи вода уйде там, ну, у нас є містами є рівень води до 4 метрів, тобто ми не розуміємо, вона уйде повністю, чи вона просто впаде рівень там до 2 метрів, чи до метра. І від цього вже можна, скажімо так, планувати якусь роботу. Це по-перше. По-друге, вже сьогодні є проблема з питною водою. Завтра буде, ну так образно завтра, після того, як декілька днів побуде така вода, ми для себе розуміємо, що підтоплені кладовища, підтоплені зливні ями, підтоплені скотомогильники якісь бувші. Тобто це може визвати інфекційні захворювання. Ми вже населення проінформували, що якщо воду якусь там десь беруть, то обов'язково кип'ятити її. Тобто проблем буде дуже багато. І я зараз ще задумуюсь над тим, що дуже багато у нас було будинків ще 50-х, 40-х років будівництва. Це будинки, вони були збудовані там з глини. Що буде з цими будинками, коли вода відійде? Зараз вони затоплені під самий дах, а коли розмокнеться глина, що з цими будинками буде, і куди, на жаль, ми ще туди не можемо добратися, але кудись людям нам буде повертатися, і що з цим буде, ми поки не розуміємо. Я от, власне, хотіла вас запитати, а після спаду води, як цим людям виживати? Вони ж не можуть ні виїхати, влада окупаційна на них забила, просто кинула їх на призволяще. І окрім того, щоб прийти в лікарню в центрі міста, в них ж нічого і немає, іншого виходу. Давайте так, зараз там ні магазинів, немає нічого, тобто завтра стане питання питної води, харчування. Люди виходили з будинків, тим, чим були, тому що все ж таки всі мали надію, що рівень води ніхто не міг розуміти. По тим розрахункам, що ми мали і бачили, ну, максимум думали, там підніметься рівень води там до метра, а вода піднялася так високо, що будинки всі попливли. Ми бачимо ситуацію, яка в нас навкруги. Тобто це вже буде друге питання, як допомогти цим людям. Ну, я знаю, що обласна адміністрація веде переговори з Червоним Хрестом. Наскільки це вдасться потім туди Червоному Хресту зайти, це вже друге питання. Ну, це так. От головне питання до таких організацій. Досі реакції особливої не було. По-перше, по-друге, ми бачили вчора виступ Гауляй Тараса Сальда, да, він каже, так нічого ж немає, у нас біди немає, все добре, там трошки вода піднялася, люди гуляють. Тобто вони ще ж можуть не признавати, що це є, вони ж можуть на біле казати чорне на чорне. А вони так і роблять, да, пане Євгене. Ми це знаємо. Да, вони скажуть, та це вам показалось, там хтось сфальсифікував якесь відео, ви про це вірите. Також я дивлюся, зараз якраз іде відеоролик, горять ліси в нас дуже сильно, тобто в нас дві біди зараз, з однієї сторони підтоплення, з другої сторони ліси горять по всій території лісництв. Це росіяни підпалили, чи ні, це йдуть обстріли? Ні, йдуть бої, зараз високі температури, зараз якраз пожара небезпечна ситуація в цілому, мирний час, якраз це саме пік пожарів. Тож зараз якраз після кожного вибуху йде запалювання, а ніхто ж цього не тушить, воно все горить. Це жахлива ситуація. Так. Пане Євгене, дякую вам за цю розмову і за вашу роботу. Євген Рищук був з нами, Олешківський міський голова.